3:00 7 березня рашисти скинули декілька авіабомб на житловий квартал у Сумах. Поряд немає жодного військового чи стратегічного об'єкту. Ворог цілеспрямовано гатив у домівки мирних жителів, бив десятки людей, а на місці вулиці залишив суцільні руїни. Репортаж з понівечених, але не скорених Сум далі. На цьому місці загинула родина з 7 осіб. Троє з них – хлопці віком 3, 8 та 14 років. Від будинку залишились фактично руїни. Загалом у цьому кварталі тоді тієї ночі загинуло 24 мирних мешканці. Шестеро з них – діти. Понад 50 людей отримали важкі поранення. У кварталі не залишилось жодного будинку, який би не постраждав внаслідок авіаудару. На місці цієї руїни ще місяць тому стояв красивий височенний дім. У ньому жила щаслива родина. Одразу три покоління. Сюди пряме попадання бомби. Вони зруйнували будинок. Хлопчика знайшли, його бабуся прикривала собою, але все одно не вижив ніхто. Десятки житлових будинків перетворилися на бетонні руїни. Мешканці й досі розбирають завали. Щодня приїжджає сюди і Валерій. Його будинок зруйнувало вибуховою хвилею. Розбирає уламки фасаду і щоразу поглядає на місця, де колись були сусідські оселі. Ось тут дім був. Ось напротив жовтого. Це висотою десь як дерево був дім красний. І спарився. Його дім пошкоджений настільки, що жити тут більше не можна. Тієї ночі, коли росіяни обстрілювали сусідні будинки, спав вдома. Ми були отам. Метро за 50 від ради бомба впала. Все, що посипалось в хаті. В погріб залізли, мало ли, може, ще там на другий круг пішов. Ну, потім вилізли МЧСники, приїхали, пожари ж тут було. Зараз Валерій разом з дружиною живе у родини. Щоразу, каже, боляче сюди приїжджати по речі і бачити руїни. І розуміти, що більше нікуди повертатись. Ні машини, ні вдома, нічого. От у погреба не залишився. Знищено усю вулицю, вціліло лише декілька фасадів. Там були будинки, це приватні будинки, туди далі, бачите, пошкоджені далі будинки. Отут практично всі зруйновані. Ось отут було два будинки, їх теж немає. І отут, де ми знаходимося, теж був приватний будинок. Від початку вторгнення РФ ворог знищив щонайменше 66 тисяч осель. Саме стільки заявок про пошкодження будинків подали українці у застосунку «Дія». Більшість будинків зруйновані вщент. Значна частина непридатна для експлуатації. Ксенія Павлишин, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.